Серебрянский лес – это лес чудес. Заходишь туда с руками, с ногами, выходишь без. А ну мы тут просто как на ладони, понял. Хлопці де? Все живі? Йоксель-моксель, блин, где хата? Привет. От вам і Сіверськ. От така ситуація в Сіверську. Сьогодні команда Хаші разом з волонтерами від Бога вирушить у місто Сіверськ, вірніше в те, що залишилося від міста Сіверськ. Також ми по дорозі заїдемо у ряд сіл Донеччини і поспілкуємося з останніми жителями, котрі залишилися в цих селах. Спробуємо задокументувати ту реальність, в котрій вони проживають, почути цих людей, а в кінці самим зробити висновки від побаченого. Так, мы только что, получается, набрали 4 по 500 воды и загрузили кулеш, 240 порций и 240 порций гречки. Сам факт горячей еды в таких городах, горячей, домашней, вкусной еды, он очень важен. Я называю наше служение, это типа контрпропаганда. То есть мы приезжаем, мы говорим, что мы один народ, мы говорим то, что мы одна страна, то, что, ребята, вот мы здесь, никого тут больше нет. Заканчивается посадка с этой стороны. Да, я понял, это как раз... И вот тут дорога пошла. Ты по этой ходишь, и ты выезжаешь верхнего закота. План надо убрать. Да, план надо вытереть. Это было 11 сентября 2022 года. Мы вывезли 3 тяжело раненых наших солдат. Утром еще поворот на Курдюмовку, он был наш. Но этим днем, это было уже вечером, где-то 5:30, наши войска, они отступили на 500 метров. И когда мы уже подъезжали к повороту, нас обтурили. Я получил осколочная рука, нога и 2 осколка в голову зашло. Один на 4 сантиметра зашел, перебили мне зрительный канал, один из осколков. Я полностью ослеп. А один, который был меньший, он прошел всю левую долю головного мозга и остановился за 1,5 сантиметра до коры головного мозга. Он у меня до сих пор тут в голове, так что есть такая шутка у нас, что русский мир всегда со мной. Андрюха пошел за помощью, нашел меня, шли, падали, по нам стреляли, пули свистели. Оставалось где-то 50-60 метров до наших позиций, до наших окопов. Я упал, уже не смог идти. Но потом Бог мне дал интересное такое видение. Я услышал, как меня зовет, у меня жена и 2 детей. Я просто услышал, как меня Лева и моя жена Саня, как они меня зовут. Ну типа физически. И за 5 метров, получается, до окопов уже наши військовые. И, короче, они вылезли и затащили меня в окопы. Все, потом был медэвак, рано утром операция, трепанация, достали осколок, почистили. Это теперь миссия всей моей жизни. После этого ранения, и у нас теперь команда, около 20 человек. Мы кормим, мы вывозим, мы делаем все. Сегодня мы едем и будем помогать людям на передовую, в прифронтовой город. Мы посещаем где-то 2,5-3 тысячи людей в неделю. Мы даем всего лишь по 5 литров воды. Ну, то есть 5 литров воды сейчас, потому что мы ездим на пикапах, на бусах небезопасно там передвигаться. Бусы – это первоначальная цель для любого FPV-дрона. Сейчас здесь будет чем дальше, тем менее обеспеченный. Это самые обеспеченные считаются. И люди тут сейчас живут исключительно по подвалам. У них вот здесь землянка, смотри. Вот у них есть дом, да, но они живут в землянке. И по-другому они не могут жить. Потому что, короче, это вообще типа максимально небезопасно. Я не глушу. Тут не. Привет. Вот это, короче, место, это одно из, можно сказать, единиц мест, где у людей на вот этот коммуну, на эту, есть вода. Вода у нас на цьому краю більше колодці свої во дворі, питєва була вода. Ну, коли пішло нашествие мишей, вони якось попадали в колодець, і вони дохли, і вода непридатна, вона тільки технічна у нас. То питєва нам нужна вода, нам привозять питєву воду. А миші всюди, де ви живете, так само, до вас тут лізуть цих мишей, так?
Ну, зараз помінялася ситуація, миші пропали, прийшли криси. Тепер криси. Тепер криси. Ну, а внизу, хто ближче до річки, вони ж з річки можуть брати воду чи не До беруть? річки не можна ходити, хлопці. А. Ну, Там обстріли сразу, що ви да? не пам'ятаєте? Та при чому обстріли? Накидано, багато не взорвано, ну як? Ясно. Не можна ходити. Ходите- Фаби лежать, понял, так. Ходити не можна. Ось дорога є, ходи, пожалуйста. Вон туди вже далі, туди не те саме. Ви не заходите в траву Ні, вже? ні, ви що? За тиждень ми тричі хліб отримуємо. Три рази? Тричі, да. Тричі. По буханки на людину. Это сейчас, вот на эту неделю. Бывает такое, что... Було, хлеба що нет. 3 неділі взагалі ніхто не привозив хліб. А ви вже тут знаєте всіх людей, розпоряджаєтесь, роздаєте? Звісно, звісно. Ну и потреби они знают, понимаешь, потому что... Да, люди кажуть, а я вже там дзвоню, кажу, що треба. І розумієш, збиратися ж не можна. От, допустим, скажуть, зараз прийде машина, Да. забрати людей. Не Не можна. можна збирати людей. Так привезли гуманітарку, там пішли на сусідню вулицю через город, сказали одному чоловіку, і вони по передачі сусіді один одному. Той прийшов, отримав через время, той Да. прийшов, щоб не було. А ще електрики тут ніякої немає, давним-давно, да, вже? Від якого, ще з 22-го чи коли? 19 апреля пішов третій рік. Як нема світа і газу. Ну, тут число практически людей не падает, ну, оно как есть. 30 чоловік в селі? Да. Ви в хаті не живете, ви живете, собі варили землянку, так? Чи це погріб? Це старий погріб, ви його переробили, так? І весь час там. Ну, то, що в нас ночувати в хаті нереально. У мене хата дерев'яна. Нереально. Вона загориться, якщо що, десь секунду, так? Сейчас мы едем в Платоновку, это 5 человек всего живет, там мы их поддерживаем. Каждую неделю к ним заезжаем. Ну, звичайно, машина сюди не доїде. Да не. Ну, мы только двигаемся только на пикапах исключительно. Они постоянно слушают российское радио. Постоянно. Поэтому у нас такая политика, мы никогда не возим ни батарейки, ни любые способы зарядок, которые бы они могли бы эти радио заряжать. Потому что у них российское радио, все новости российские. Привет. Привет. Хлеба по две. Привет. Здрасте, как вы? Красавець теж. А це вам готову їжу одні волонтери привозять, так? Ви ж живете як? Понедільник, середа, Ну що а зробити? ми живемо по четвергам тільки. Коли вам привозять вже хлопці, так? Ну а у вас що там? Жизнь іде? Люди матюкаються. Люди всі втомили, всі хочуть миру всюди. Правда? Всюди. А А що ж таке, нехай сюди приїжджають. Тут у нас мир і тишина. Якщо захочуть помолитися, нехай приїжджають. ви тут тільки на Бога А на надієтесь. кого ж? Ну от на них іще. Ми вже цього давно казали. Треба встановлюватися і так далі. Це ж залежить не. Ну, це від тебе залежить і від мене. В першу чергу. Щоб війна зупинилась? Ну, це сильно Если бы у вас все віра. люди помолились бы, стали на колени бы, Вообще було б дуже то хорошо. все бы остановилось. Так что Ви до війни ще були віруючі? Сильно, чи це війна вас змусила в вищі сили повірити? да, что, да, и до войны тоже До было. війни, так? Тут есть время подумать. Да. Природа така, да. Жизнь так. І ще життя така, да. Пробовала на костре что-нибудь варить, кушать. Звісно, ми до війни постійно Кожний день, походи два ходили. года. А, кожен день ні. Потому что, так що це люди приїжджають туди, а вони що розуміють, що тут твориться. Поки ти тут не побуваєш, ти не поймеш це. Що сильніше, страх Божий або страх людський? Ви мене філософські такі питання задаєте. Тож приїжджайте до нас почаще. Тут дивлячись, що під Божим страхом розуміти, це теж дуже така Вона ніколи не Ти абстрактна. зараз виїжджаєш, а тебе там раз і немає. Ну от оділи там, а це ж таке діло. Так що Ну так, на якусь чи на Бога, чи на долю ми всі надіємося. знаєш. ви зараз туди на Серебрянку, Так, так. там складніше. Та ми ось щойно з гор побачили, там все горить, все горить. Аж теж ж електрики з весни 22-го тут нема. Я так можу їхати. І оце сонце, ну, бачиш, да, щось. так, До 20 ще місяць ми можемо, а потім день пойде на убыль. Да. Ви чаще тоді приїжджайте.
дорога, короче, блин. Ну, тут еще нормально, а вот дальше сейчас пойдет вообще. Ти маєш на увазі погано? Не, я маю на увазі, что простреленная уже, чтобы вы понимали. За 2 месяца первый раз сейчас я встретил машину, так вот как езды. За 2 місяці. Это очень хороший показатель. Слава Господу, реально. Це що означає? Это обозначает то, что плюс-минус тихо. На напрямку. Да, то есть можно будет и поснимать сейчас. Все, поворот на Серебрянку. Тут главное сейчас доехать, блин. Небезпечна ділянка. На. Да, ну мы тут просто как на ладони, понял. Тут как только у них появились кабы, села вот вообще не стало. Вот вы можете видите, вот это все свежее. Ну как свежее, такое более или менее свежее. Ну, плюс-мінус. Да. Плюс тиждень, 6 місяців. А все, тут уже спустились, тут уже получше. Тут была школа, почта, все. Ух ты, блин, как машину растращила, ее не было, это свежая. Востаннє на стільки гарячій точці ми були в Бахмуті, це був початок 23-го року, але тоді війна зовсім відрізнялася. Але пам'ятаєте, навіть з відео ми могли, по суті, ну ми знали, з якої сторони стріляють росіяни, ми просто ховалися за будинками, коли ці просвіти ми перебігали, тому що тоді взагалі так не працювали FPV-дрони і розвідка. Зараз, за цих 1,5 роки, що пройшло від того часу, війна кардинально змінилася. Власне, того вона, напевно, і впату від цієї ситуації, адже зараз техніки, от вздовж передової їздимо, ми не бачимо не з нашої сторони техніки абсолютно. Та сама ситуація з російської сторони. Вся техніка дуже далеко відтягнута, вся техніка дуже ховається. Адже зараз настільки працює аеророзвідка, постійно висять ці російські орлани, російські впівішки, котрі вже моментом до 20 кілометрів залітають, котрі спалять просто будь-яку техніку абсолютно спалюють. Далі там вже села не існує, тому що вже там нуль, там Білогорівка, там жодної людини немає, тому що там і села немає, там така переправа, де суцільні бої вже 2 роки йдуть. Це крайній пункт, де ще живе останніх ось цих 29, що сказали людей, ну колись в такому доволі великому селі, в Серебрянці. Правильно ваше село? Серебрянка? Серебрянка, правильно. І напроти вас знаходиться Серебрянський ліс, в якому вже 2 роки бої, він весь горить весь час, так? Да, через Дінець. І вас тут, я бачу, Серебрянське лісничество там у нас. Так, оце, яке відомо стало так на всю Україну з поганих причин, бо там дуже сильні бої. Ой, дуже сильні бої там. Там нас теж ось на Пасху нас обстріляли тут так, що і в дворі, і ось за двором, а в машина. Так, машина. Ось такі діла. Так у вас тут щось нема цілих хат, я дивлюся, зовсім. Ви не боїтесь отак, коли вони приїжджають разом збирати зараз? Юрбою, а зараз прилетить щось сюди. Боїмося. Буває таке, ну що робити? Ось і дощ, бачите. Ось такі діла. Добрий день. Добрий день, добре. Як то так? Чого ви звідси не вийдете? Це вже не перший раз. Та я думаю, це мільйонний раз вас питаю. Да, мільйон разів вже спрашують. Во-первых, фінансів нема. Хоча мені 62 ось буде. Пенсію не зробив. І його це їхати, хрен на куди пенсію робити. Треба, щоб гроші були. Їхати нікуди. У мене родня Старобельський, ЛНР. У жінки дочка в Дніпрі, 4 хлопців. Що я там буду робити? Кому я там нужен? Таку ж смерть витає в повітрі просто літає. Кожну секунду. Живемо. Ну, курити як? Не живемо, а существуємо. Але є, бачу, у вас людей з пару десятків людей ще на село є, так? 29 чоловік. Ну, Білогорівка вже, як кажуть, вона наполовину була і нашими, і вашими, як кажуть. Ну, вроді зараз кажуть, що це. Вона ж легендарна, там їх спалили десятки чи сотні танків. Українці, вроді, Білогорку забрали, так що вона під Україною. Зараз скільки разів в тиждень приїжджають? Якісь хлопці чи дівчата, може, приїжджають? Оце останній раз хлопці приїжджали з Полтави. Ну, десь, може, недільку назад. Наверно, за 2 місяці. Оце перші хлопці приїхали. У вас 2 місяці нікого не було? Нікого не було. То зачасту було, їздили зачасту, а це зараз всі бояться. Оце спасибо кулеш, вода. Оце кожен четвер. Тільки це війна почалася і год назад. Зачастую бувало, що на день по 3, по 4 гуманітарки проводять. А це щось. Зараз дуже небезпечно, тут сюди бояться всі. Так, бояться їхати. А якщо вам перестануть привозити і не буде кому, що тоді? Ну, поки ми ж одразу не з'їдаємо, як ото кажуть. Про запас то є.
Макарончики, олія, мука. Якийсь час протримаєте. Ну, звісно. Стріляють тут серйозно зі всіх сторін. Серйозно, серйозно. Буває таке. За солдат ми якось до них здорово не ходимо. Воно і колись то прийдуть до них, вони кричать, і що ти сюди прийшов, бо дрони літають. Так ото, коли вони там зайдуть, що то принесуть, а ні, забіжиш там, хлопці, дайте сигарету. Дадуть сигарету і дадуть щось. Тут вже, мабуть, місяців, скільки за городом трохи посадили, а дождя нема. А говорять, що це за артилерійських обстрілів, що воно якось розганяє, так? Да? Ну, таке нам робили припущення, це міф, але... Може і це бути. Помолимося, а поїдемо, добре? Ми помолимося з вами за вашу землю, за ваші домівки, щоб війна поскоріше закінчилась. Дай Бог, щоб вона закінчилася. Та да, вже всі хочуть, щоб Бо вже не тільки ми, а навіть хлопцям, солдати вже... хлопці на передовій. Я, як кажуть, сочувствую хлопцям. Ти що, раді Бога. А ну-ка. А то ж кричать же. Мінять. А чим мінять? Нічим мінять. Хлопці-то мало. Дорогой Бог Отец, мы благословляем Твое святое и всемогущее имя. Мы благодарим Тебя за этот день, Господь. Я благодарю Тебя за этих людей и за эту чудесную землю, за Серебрянку, Серебрянское лесничество, Господь. Я благодарю Тебя, Отец. Прошу Тебя, Боже, чтобы Ты хранил и оберегал этих людей от злых и непорядочных людей, чтобы никакие мины, снаряды, кассеты, Боже, фосфоры, Господь, ничего не могло навредить им во имя Иисуса Христа. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты остановил войну, чтобы мы могли, Господь, уже скорее победить и могли жить жизнью, которой жили, Господь, до этого всего, Боже. Слава Тебе и хвала, веки вечные. Аминь. Мои золотые, хочу попросить вас, чтобы вы продолжали за нас молиться, потому что, вы знаете, мы ездим каждый день по всей линии фронта, по всей линии столкновения. И поэтому очень нуждаемся в вашей молитве и поддержке, потому что силы не всегда есть. Вот, тоже сегодня ночью кассеты были у нас. В Дроновке только что оттуда ж. Все хорошо. Вони казали, що вчора до них долітало. Ми бачили. Да, вчера сказали, громко было, но сегодня, слава Господу, мы приехали, видите, и дождик покапал, и более или менее хотя бы, да, тихо. Ну, горизонт, как говорится, как всегда, горит. Все, мои золотые, что, мы поехали. Все, что могли, мы вам отдали. Все, давайте, мои хорошие, расходимся. Все, до свидания, с Богом, Вардаи. Давайте, все, давайте, будем ждать. расходимся. Спасибочки. Езжайте. Спасибо, хлопцы. Да, надо подвести человечка. У тебя есть там куда посадить его? Що тільки що бахнули? С нашей стороны. Да, тут навіть. Надеюсь, что не по нам. О, тут був прильот сюди, так? Невеличкий. Мінометний, так? Свистіло так, Мілітарні хащі. Якщо ми до війни відвідували села природнім шляхом, вимирали і там будинки занепадали, так тут цьому допомогла путінська Росія. Ой, тут. Куда? Я понял, мы к вам не раз заезжали. А там ставьте на получия, да. Добрий день. Ой, блін. Все. Трошки привезли допомоги вам. А ви тримаєтесь між цим всім пеклом, так? Галочка. Це ж реальне пекло. Лупить зі всіх сторін все. Все горить, стріляє. На вас на вулиці хата прямо догорає. Це сьогодні лупило, так? Он по цю сторону. Так. Да. У пересаді чадить воно. У вас тут простіше порахувати, де хати ще цілі лишились в кого. Немає. Да. Нема цілих тут зовсім. Добре, бо ми не затримуємося, бо вони побачать чужі машини, зразу по машинах будуть стріляти. Да. Все можна. Ми бігом рухаємося. Все, бережіться, то щасливо. І ви бережіться. Щасливої дороги. Та ні. А там жесть. Тут село просто жесть.
І це не то, що старе, це от екшен, який відбувається зараз. Це тупо луплять по селу every day, every time. Каже, жодної цілої хати в селі. Нема. Да, ну, якщо вони всі не повністю зруйновані, так пошкоджені абсолютно всі. Тут вообще взагалі отак, вот, да, очень быстро. А вот это, слава богу, что сегодня еще тихо. Это еще, видишь, часть села, здесь никто не живет. Все вот там живут, по более безопасных мест. Вона тільки оця сім'я. Да. Ну теж там турили, так? Да? Тачку. Не, тут не втурится ничего. Не. Просто тачка розфігачена. Да. Это кап. Рядом стояла. Це вони настільки кабами, мінами. Ой, братан, так метко сейчас делают, я тебе говорю. Да, все из-за того, что корректируют. Там же, получается, висит беспилотник. Они же усовершенствуют сейчас технологии. И лазером, понял, наводит на цель. Все. Тут мы несколько раз попадали под обстрел вот именно на этом пятачке. Вот этот поворот. Тут ты замедляешься, короче. И пару раз попадали под 120-ю мину. Фух, ну слава богу, все выехали. Вон Серебрянка, вон рудник. И вот как раз вот там вот Серебрянское лесничество. Все горить. К сожалению, да. Идут бои, мало кто говорит вообще об этом. Но там, это, блин, как сказал наш побратим Гренко, это Серебрянский лес, это лес чудес. Заходишь туда с руками, с ногами, выходишь в лес. Здесь получается 40 человек где-то приблизительно, но приходят 10, все как я и говорил. Много людей не собираем, как бы. От і вони, так? Да. Добрый день, ребят. А это самое, что ты ничего не дал? А что вы дадите? А баклажка где? Сама? Баклажка есть. Водя, давай кулеш. Да, даю. Здоров'я. У вас води зовсім нема, так? Да? Дом. Попитної ніякої. Ви все чекаєте на хлопців, щоб вам воду привозили, так? Да? Раз в тиждень. Всі навіть беруть. Це вам на тиждень вистачає 10 літрів води? Чи ні? Пити? Я почти трохи так п'ю. Коли так заварити що-небудь? Ну, по селу ми дивимося, у вас тут більшість хат розбитих теж. Багато. Безперервно. Як наче займався якимось. Ой, жизнь, да, настала? Їдь твої давай. Думав я, що це таке. Я в Запорожжі був, заробив гроші там в совхозі. Купив хатинку. Вони розбили, раз снаряд упав, другий раз упав, третій розбили цю літню кухню. Ну, підремонтували, так всякі живемо. Ви самі живете чи? Сам. Сам взагалі? По сусідській жінку вбили в нас. Вас? 59 років. Осколок прилетів? Снаряд, а вона вийшла з калітки. Ага. Кишки вирвали, ноги, руки побігали. Страшна картина. Це недавно десь? Та ось недавно, місяць назад. А, це місяць назад. А в погріб ходите, якісь ховаєтесь? Ні? Та в погріб це рідко коли. Рідко. Якщо вже близько чуєш, що снаряди рвуть, там вже криси завелись. А, криси у вас. А в хату не лізуть ще криси? Да повно в хаті виводок. А що, ви берете ще куліш, якийсь кашу чи ні? Чи тільки воду берете? Хліб? Да що дадуть. Що тут берете ви все? Ми ж такі люди. Що дадуть, те. Гуманітарки живемо ми. Ты вообще красавец, да. Качу, а ну. Спортсмен. Кулеш! А у вас є лоток, да, на куліш якийсь, банка? Держите кулешек. Кто как? Подходим. Так, давайте вот Ну, можно же там в погреб поставить. Ух, а что ж за разина, да? Это его уже третий день. Но здесь понял, в чем прикол? Есть места, где был, понял, где была вода до войны. Где вот сюда воду даже и до войны привозили. С Северска привозили сюда воду питьевую, понял? Допустим, точно так же, как Торецкая громада. Везде, где был водопровод, там жесть с водой. Там воды нет. Так, мои золотые, что? Мы тогда помолимся и будем ехать, хорошо? И очень важно в такой момент, когда мы приезжаем, чтобы вы приходили, ну и спасибо вам большое, и молились. Почему? Потому что наша жизнь в этих местах, она может оборваться за 1 секунду. Цікаво дуже стало. Ви ж приїжджаєте, села ці переважно, знаєш, тут вздовж річки, вони ж взагалі були пропитані таким православ'ям і що русським. Очень сильно. Ви ж протестанти. Так. Як вони до цього ставляться? Поначалу сложно. Смотри, они стартуют только тогда, когда идет накрутка. Вот я могу даже заметить, как только российская пропаганда начинает накручивать,
А це є тут вплив російської церкви? Вона? Чи тут священники всі протікали? Чи є хтось з них залишався? Вплив в Северске есть храм. Недавно, месяц назад, в храм зашли солдаты, потому что там большой подвал хороший. И у людей был прямо кипиш. На каждой точке мы прямо вот общались. Было 2-3 ортодоксально вот таких настроенных. Как же так? Это наши свободы, Фанатики, это наше да? то. Да. Но опять же таки, проблема в том, что они фанатеют не от имени Иисуса Христа, не от жизни, которую Иисус проповедовал. А они именно фанатеют именно от самой системы. То есть российская вот именно вот эта вся эта типа патриархат, он именно ж пропитан. Ну, я це прекрасно знаю. Там... Вася Ломаченко, например. Но опять же таки, это тоже работа, которую надо делать. Ну реально, без этого никак. Ну хто буде делать, проводити цю типу? Думаєте, вони ще, в такий критичний час, я думаю, люди вже там відкидають конфесії, щоб просто починають до Бога звертатися. Але багато хто тримається. Чи вони вас більше сприймають за те, що ви матеріальну допомогу привозите? Ні, смотри, во-первых, наша допомога, но ее нельзя назвать какой-то материальной. Они нас уважают из-за постоянства. Потому что любая погода, будет минус 40, мы приедем. Будут обстрелы, мы приедем, они будут говорить, а как вы доехали и тому подобное. Поэтому как бы они слушают, и внимают, как бы. Церковь вообще очень много, кстати, сделала за время войны. И я вам хочу сказать одну такую вещь, то что церковь, протестантские церкви, они продолжают делать. То есть многие, знаешь, уже как бы, уже расслабились, а протестантские церкви продолжают, капелланы, движение очень сильно. Чего нету? Ух ты, блин, как машину растращила, ее не было, это свежая. Чому ти все-таки російською розмовляєш? Короче, смотри, я могу говорить украинской, но вот это из-за травмы я пытался перейти на украинский, у меня же трепанация была, понял, там это самое. Я, начинаю тупить і на українському, і на русском. Я можу розмовляти українською мовою. Я дуже люблю українську мову. Я гадун, я українець. Весь контент, кіно, все на українській мові. Виключно. Дивлюсь. Те, що я розмовляю, це одне. А те, що я споживаю, я споживаю виключно на українській мові. Що там трапилося? Де? У этих, у братів Карамазових. Нема хати. Що там? Нема хати от там у пацанов. Ти що? Да. Ви не чули нічого? Ні. Привіт, зараз поїдемо шукати. Кого? Та кого будемо шукати, що де вони там. А ти ж, а кого хати нема? От углова і слідуще. Пів хати нема. Ладно, не це саме. Поїхали. Привіт, ні. Здорово. Фу. Воды б це дав, если Все? Три, так. Чотири. Подвижки. Гуманітарку привозили? Ні, не було. І пенсії вже не платять. З апреля місяця. Надо їхати. Надо. А бачиш, навіть один согласився за 6 тисяч, і то побоявся приїхати. Вот это получается, это рудник. И это, получается, грубо говоря, может быть уже единственный житель, который здесь остался. И писали, как единственный. Подождіть минутку. Но мы еще сейчас ездим. А ви що, пасіку тримаєте тут? Що? Да. А що? І що, бджоли не тікають від цих обстрілів, це все? На, які злі. Вони бояться. У них же дрони, типа, знаєш, Ну ти заслужив, тільки вся команда, щоб хоч лизнула. Вона тільки лизнеться. Чому вони виїхали? Їх теж треба вивозити. Вони ж теж сім'я. То ви заради бджіл лишаєтесь? Сережка. І Сережка. Йоксель-моксель, блин, где хата? Привет, це кода? Учора? А де хлопці? А? Де хлопці? Не понял. Хлопці де? Всі живі? Да. Я ж приїхав. Погукай. Та я вам сказав. Це хата ваша була вчора, влетіла в неї, що? Да, це отакий вечір. Це просто ваша хата. Ну ви десь в погрібі, так? Ні, це таке дід читав книгу, В хаті прямо? Да. І в нього валилась хата. Це ви? Да. Це ви були в хаті і прилетіло в хату прямо? Ось сюди. Ага. Ну, а головки тут.
Ми думаємо, що ми до вас кричимо, і ви не чуєте. Контузило чуть-чуть, так? Да? Ложат хорошо. Поговорите, все хорошо у вас, да? Ну як бачиш, ну. Весело. Весело, так? Баба. О, сусіди ваші біжать раді. Бо ми приїхали, хлопці, побачили вашу хату розвалену, подумали, що з вами щось случилось. Весь цей час я не бачив, щоб вони сюди приходили. Що ви тут творите, хлопці? Та це... За цю хату імели? Тьотя Рай, це Серега чихнув. Отак Я ж казав, друга підозрювала. І гляньте, що, блін, пройшов мимо. А що, був прильот? Да. Когда? Вчора вечором, якраз 19 часов. І вон же ж, Да, без 27, да, вон якраз було. воронка. Було. Вон якраз воронка. А мы уже ваших соседей напугали. Вы сказали, что вы уже все. Что все сказали? Да. Ну нічого, А нормально. плакать начал. Значить, довго будете жити. Оце ви втрьох тут лишились. І там двоє людей, так? І там двоє, да, і я ж возле остановки там. А, от це все село Рудник, 5 чоловік, так? Да. І куча прильотів по селу. Подарків. Подарків, так. Дякуємо вам, хлопці. Да, хай Бог береже. Давайте, друзья, не балуйтесь. Помагайте друг другу. Не обижайте друг друга, не бухайте. І все буде нормально. Щойно прямо чуємо такий свист, схожий на літак, наче реактивний літак з цієї сторони, і потім величезний вибух. Це щойно по Серебрянці кап прилетів. Тут десь затримуватися, це взагалі божевілля. От. Ну, оце перед нами, от, і, власне, він весь Серебрянський ліс, вздовж котрого ми тут вздовж Сіверського Донця їздимо, і на цій стороні, на тому березі, от горить, просто він весь горить за рахунок бойових дій. А вон і Лисичанськ видно. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, їхні терикони. Все наче як на долоні, а воно вже окуповане більше як 1,5 роки тому назад. Поїхали бігом, бо це от нас і підганяють волонтери, це реально тут стрьомненько. Вон, видишь, два террикона, то Лисичанск, вон, и левее. Зимой, когда нет зелени, вообще четко видно. Прям даже, честно говоря, немного не по себе. А все, тут уже спустились, тут уже получше. Все, мы четко в север заехали. Яка тут ситуація? О, так, значит, сейчас ситуация сложная. Постоянно гибнут люди местные. Очень много местных жителей погибает. Постоянные обстрелы. Видишь? Это Лансет был. Це він ланцет таке з машини робить? Да. Четко в кабину. Вот этот мост в последнее время, короче, вот можно сейчас будет заметить, тут вот по нему, короче, они начали работать. Вот прилеты, вот отверстие, вот, видишь, это свежее. Все. Вот, смотри. Тут они начали по нему работать. Так, знаешь, потихонечку 1-2 снаряда, ракетка там какая-то, ураганчик. Географічно місто Сіверськ знаходиться в такій великій низовині в ямі. І не дарма ж тут 1973 року це СМТ містечко носило назву якраз Яма. Засновано воно було за радянською історіографією у 1913 році, коли тут відкрили доломітовий завод, але насправді до цього тут існував ряд козацьких сіл, козацьких поселень, котрі просто в 1950 році були об'єднані в одне місто, котре назвали Сіверськ за рахунок того, що тут недалеко протікає ріка Сіверський Донець. Сьогодні ця низовина активно відпрацьовується ворожою артилерією, ворожими FPV-дронами, мінометами, кабами і всім пекельним озброєнням, що мається у росіян. Капец! Нифига себе, весь район разбило, блин. Це все свіже. Вот, ты что, это вот свеже дымится, блин. Так виглядає місто Сіверськ здебільшого. Руїни і куриться дим над руїнами. Я реально, сколько я уже этого все увидел, да. І кожен раз удивляєшся, так? Да.
Ось де будуть. Все ближче і ближче. Ближче, так. Вони прострілюються. Може і нас помітили. Ну, я не думаю, що на нас. Якщо б на нас, я думаю, воно прилетав десь тут, а потім прилітає прямо в будинки. А ви роздаєте, ви набираєте, роздаєте людям воду тут, да? И потом раздаю людям. До вас приходять. А теперь вот ко всему прочему, что людей, которых я раздавала, еще добавили один участок, как бы сужают, меньше ездить, то ли горючего мало, то ли как, то ли страшно им ездить. Ну, я в администрацию позвонила, это 2 года назад, чтобы зарегистрировать свою семью. Ну, а мне сказали, у тебя... О, ви навіть не присідали. Нормально далеко метрів. Ну, это на этажке вот туда. А цей квартал кабом розібрали там. О. Це сюди в ці п'ятиэтажки луплять. Це вже близько. Так, наїдатись не можна. Поранення в шлунок. Це ж стара, типу, що з Першої світової тема. Якщо тобі попадає куля в живіт і ти наїджений, ну, типу, ситий, то вивалюється з кишок всередину внутрішній, йде зараження, ну там жорстко набагато. Якщо ти голодний, просто максимум воду можна було пити. Ну ще того пили взагалі найкраще спірт. Ну, ви заражувати всередину. Пили спірт, якщо тебе попадав, тоді ж без броніків воювали, взагалі без нічого. Тоді точність, ефективність зброї не була така. Тоді ж більшість від поранень помирало. Набагато більше. Тож зараз ти наклав турнікет, ще щось там, тоді це гарантована смерть практично була. От вам і Сіверськ. Так, от така ситуація в Сіверську. От так він виглядає. І от сюди саме, власне, в ці 5-поверхівочки, от вони всі розбиті. Сюди весь час працює ворожий міномет і ворожа артилерія. Ось, а отам в цій стороні склався будинок від Каба. Оце буквально кілька днів тому назад. Вся 5-поверхівка лягла. Тут не поталанило одні наші автівці знову. Бачите, як розходники автівки. Отакі з них лишаються. А оце Кап. Приходик. І нема 5-поверхівочки. А там один Кап, ось інший Кап. Коротше, одне з чергових містечка Донеччини, що перетворюється в суцільний попіл. Жестячина. Жестячина. І запах, чуєш? Трупний запах стоїть. Ось звідси завіює десь трупним запахом. Та завалило людей тут. Ну десь завалило, походу, людей. Чую просто трупний запах, я давно його не чув, що на початку війни ми чули. Саме епіцентр, куди в 5-поверхівки, це вам Сіверськ, невеличке містечко, центр тут складається з такого ряду, з кварталу 5-поверхівок. І його скоро його не буде, напевно, цього ряду 5-поверхівок, адже по ньому працюють кабами. Оце приліт одного каба, бачите, четвертини з 5-поверхівки нема. Позаду така сама ситуація. І стоїть запах, який я чув в останньому 22-му році весною після деокупованої Бородянки. На Салтівці ми тоді чули такий трупний яд, коли привалює чи то тварин, чи то людей. Ні, це люди, напевно, на жаль, загиблі, такі десь під завалами і вже починають розкладатись. Такий неприємний запашок. А може підійдемо туди до людей, вон стоять, що прямо місто. Ви ще живете тут, так? Да? Блін. І це ви були, коли цей Кап прилетів? 10 метрів. Як ви цілі? Стараємося. А це зараз мінометами тільки лупи, так? Це ночі кабами вони розходяться? А кабами ще 2 дні назад їбали. Ну так, да, оцей дом, так? Да? А, це давно. А оцей 2 дні назад, так? Да? Вот это, да. Ну, ми в інтернеті бачили відоси, як воно так, да, вони самі русські виклали. Виклали? А да. що ж пишуть, скажи мені? Ну, сказали, що по нацистах лупять. Що, да. що вони пишуть? Там неізмінно вже 10 років вони розказують, бо неонацисти. Убито 100 неонацистів, 200 американських найомників. Там, где, блядь? Тут. Один гражданский, блядь. А, может так, да? Братан, ты только этим не снимай мои кресты, пожалуйста. Я никому не разрешаю, потому что тут уже 25 съемщиков. А що за хрести це? Ну, це загинули? родители, да. Вони загинули ваші? Ну, умерли, да. А умерли? Умерли отец и бабушка тут жила. Від стресу, да? Да нет, старость. А старость? А на кладбище небезпечно? А где кладбище? Ти туди не доїдеш.
Жесть. А вы откуда? З Києва. С Киева приехал поснимать вот это. Ну, так в кожна своя робота. Да. Тут когда-то один приезжал этот. Да. Нам вже сюди хто приїжджав. Иностранец приезжал. И шо? Тоже снимал. Я еле его в подвал затащил вниз головой вместе с фотоаппаратом. Коли обстріл Коли почав? обстріл був, так що ви акуратно. Та ми падаємо, ну, міни прилітають біля нас пару раз, якщо прилетіло. Да. Тут таке ж, ти не вгадаєш, куди міна падає. Чи хто. Чуть-чуть. А ви як? Ви сюди на роботу попали чи як? Колись? Ну, та я же ж учився тут, училище железнодорожне кончав. Ага. Потім технікум, а потім інститут. І так, і пішло. На Вінниччину не хочете повернути? Так вже 50 років буде. А що ми тут живемо? Вже Там немає, вже родственників батьків там немає, нічого. Да, родителів немає, а що Куди там? їхати? Такі села полишались, де хати були, Ой, може? зараз хочеться, знаєш, в селі чи що? Не хочеш. На старості хто в селі? В Краще селі навіть- треба робити. То Тут що на краще руки. під бомбами, зараз краще тут? Під бомбами. А що, бомби ж тільки не всю ж були тут бомби. Ну, а вже 2,5 роки тут лупи. Ну, 2,5 роки. Це вже, вибачте, Бомби, це... якщо так сказати, почалися ще дуже давно, з 91-го. А чого, як це з 91-го? Ну як окупували нас. Чекайте, бо я не зрозумів, як це з 91-го окупували? Ви політики не розумієте, значить ви не знаєте нічого. Не буду я вам і розказувати. Ні, ми якраз розуміємо, то добре політика. А що ви не так розумієте політику. Що тут завод якийсь один, консервний який був завод тут. Такі ж місні олігархи розвалювали. Всякі типу Ахметова і пішло так далі. Так, а де тут Ахметов? Із-за границі тут був чоловік, який порізав його. За границі прямо хтось був? Так, він викупив його. От і вся політика, якщо ти хочеш знати. Преса. Откуда преса? Київ. Київ. Ну, а що ж, хоча б газетку привезли, якщо ви з Києва. О, а газетки зараз, бачите, хто зараз читає газетки вже? Так, а ми б читали. Ну, вас, да. А ми б читали. Може, так. Ніхто ж не привозить газетку. Бачите, будемо знати на наступний раз. Да. Привезли б газетку, роздали б, тут би почитали, хоч би знали, що там робиться. Чи Нас ні світу безпілотники немає. давлять. Ні газу Усьо, немає, ні води немає. Ні телефони, нічого не Телефони роблять. не роблять. Ага. Зв'язку немає, ні радіо, ні телевідення, ні телефону, тому На що острові. ото, як то кажуть, одна бабка сказала, ото і всі новості. Пенсіонери. Так і формується думка, так? Да, так і формується думка. А так же ж нема ж ні почти нема, нічого. Добре, бо нас підганяють, хлопці, щасливо, бережіться. Позаду мене видно Сіверськ, з якого ми вибралися, де постійно обстріли, де доволі небезпечно, але де досі залишається частка цивільного населення і куди їздять волонтери, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, абсолютно всім, аби доставити їжу, якісь продукти першої необхідності цим людям. І тут для багатьох ще з 22-го року постає питання, чому ж ці люди там залишаються. Для мене воно теж завжди поставало, але сьогодні я практично не запитував людей, чому вони там залишаються, адже давним-давно оця незрозуміла відповідь для мене сформувалася, що це в замкнутому світогляді людей. Це неосвіченість людей, це те, що люди ніколи за свого життя не виїжджали, умовно, навіть за межі свого села чи за межі свого міста. Ми сьогодні почули шокуючу інформацію. От хлопці-волонтери від Бога нам розповіли, що вони з одного села вивозили дідуся 92-річного чи 90-річного, і він за все своє життя не був в Краматорську. Щоб ви розуміли, звідси до Краматорська там кілька десятків кілометрів. І колись я давним-давно ще до повномасштабки таки чув, що 60% жителів так званого Донбасу, там це умовно Донецька, Луганська область, вони ніколи в житті не виїжджали за межі свого регіону. Тобто якісь би, здавалося, банальні подорожі, з яких починався проєкт, як ми завжди закликали подорожувати, пізнавати світ, він багато дає до розуміння. Він дає зрозуміти, як влаштований цей світ і не боятися його. Адже ці люди за рахунок своєї вузьконаправленості, за рахунок свого незнання світу, за рахунок того, що вони не відкривались перед світом, вони жили в світі такому пропаганди, в світі, в якому є жидобандерівці, котрих вони боялися. І це теж правда нам розповіли волонтери від Бога, що місцеві тут говорили, ми боїмося, що ми вийдемо в Київ і нас там будуть вбивати за російську мову. Тому подорожуйте попри все, розвивайтесь, подорожуйте своїми мізками, мисліть абстрактно, не будьте такими вузькозаточеними. Не наражайте себе на небезпеку, не наражайте інших на небезпеку. Адже життя єдине.